Сварка за місце на цвинтарі. У Києві жителі одного з районів, який колись був селом, вимагають, аби їм дозволили ховати рідних на місцевому кладовищі. Люди колись віддали під нього свої городи і давно собі огородили ділянки, аби всі родичі лежали разом. Але тепер, їм кажуть, у місті закон. Родини поховання – це лише 3 могили. Усе з'ясовувала Ольга Кучер. Жуляни – колись село, нині мікрорайон Києва. На вході до місцевого цвинтаря натовп і сварка. Люди обурені, просять, аби їм дозволили ховати родичів біля тих, хто вже давно тут. Світлана веде нас до могили свого батька. Вона поховала його 2 тижні тому. І замість оплакувати втрату, має неабиякий клопіт. Ось наш стол, стовпчик ось. Ось стовпчик, дивіться. Дивіться, ось ламали, ось били. Все вся побита. Тому що мені не можна було батька поховати. Аби батька поховати біля діда, їй сказали знімати огорожу. Надто велика, займала цілих 6 метрів. Хоча на ділянку у Світлани є ось такий документ. То є ось свідоцтво на користування родинного місця. Тут вказані розміри ділянки? Тут не вказано, тут вказано на родинне місце. Як поставити огорожу назад і зберегти родинне місце для 2 наявних і 2 майбутніх могил, запиталася у служби ритуальних послуг Києва. Сьогодні звідти прийшла інспекція і пояснила, родинне місце – це не скільки є родичів, а скільки прописав закон. 2,20 на 3. Ширина 3 метри, длина 2,20. У них була ограда 6-метрова. Це незаконно, нету таких розмірів. 3 метри, пожалуйста, пускай беруть 3 метри. Ну, не 6 метрів. Поруч теж одна могила, але місце відгороджено на 5. І таких могил по Жулянському кладовищі маса. Родини, які жили ще в селі Жуляни з діда-прадіда, і після смерті хочуть бути разом. Але це кладовище відноситься до Київського комунального підприємства. І там все вирішують. Є закон, є бумага. Є закон, бумага, правильно. Є. А людям через це образливо. Ховати треба людям з Києва, дуже багато київських людей. О, а жулянським міста мало. Жулянські йдуть показувати, через що, думають, їх утискають. Вільні місця для того світу. Ось ділянка з видом на аеропорт Жуляни. Для могил спеціально заливають цементом форму. Лишається тільки викопати яму. Це заготовки під захоронення, які пропонує служба ритуальна, це Берковців. І пропонують людям по 20 тисяч гривень оце на 2 захоронення. Оце саме. Втім, комунальники все заперечують. Кажуть, місцями не торгують і в людей могил не відбиратимуть. Ніяких запретів на те, щоб хоронили жителів своїх родственників, умерших на цьому кладбищі, немає. Обіцяють, підхоронять усіх, але треба лише довести родинний зв'язок із тим, хто вже похований, і показати свідоцтво про смерть найпершого похованого. Люди йдуть з кладовища до будинку культури. Там збирають підписи, аби звернутися до голови КМДА Кличка. Проситимуть, аби інспекція просто порахувала, скільки у кого могил, але їх не забирала і огорожі не чіпала. Щоб проінвентаризували так воно, як є. На кладовищі люди робили все за свої кошти. Воду, паркан, асфальт. Тобто половина жителів Карла Марса дали навіть свої огороди колишні під кладовище. А тим часом Світлана показує, скільки їй лишають місця на кладовищі. І з острахом задумується, що буде далі. Адже в неї на руках ще й хвора бабуся. Ось отак він сказав, місце оставить і так обрізай. Куди мені їхати з бабушкою? Ольга Кучер та Роман Крюков. Програма «Вікна» СТБ.